Те, що стосується моїх пріоритетів в роботі міліції, перший і основний пріоритет, його іншого не може бути. Захист прав і свобод громадян України і іноземних громадян, всіх громадян без виключення. Це єдиний головний пріоритет. Те, що стосується загальної проблеми, ми що говоримо за хамство в міліції, за інші моменти, хочу, щоб ви віднесли до цього порозуміння. У міліції працюють громадяни України, не гірші і не кращі за суспільство. Ті всі негаразди, які є в нашому суспільстві, вони переносяться і на наші міліцейські підрозділи. Хотілося, щоб міліція була ідеальною, але в неідеальному суспільстві ідеальної міліції бути не може. Ми намагаємося проводити заходи, мероприємства для того, щоб міліція стала набагато кращою, щоб виросла довіра населення в першу чергу. Розумієте, аналізуючи ситуацію по Польщі, зокрема по Люблінському воєводству, я взяв 4 простих цифри. Довіра поляків до своєї поліції, дві з них головні, і високе розкриття злочину. Вони злочини розкривають майже в 3 рази гірше, ніж розкриває українська міліція. Це стосується і вбивств, резонансів злочинів, особливо тяжких. Але довіра до поліції в них на рівні 80%. Проаналізувавши ситуацію, за рахунок чого це вони добилися цієї ситуації, перше, це дуже швидке реагування на злочини, події, які трапляються. Польська поліція за останні роки стала помічником для свого громадянина. Друге і третє, за рахунок, мабуть, трішки вищої юридичної культури і інших ситуацій, в чому проблема нашого громадянина зараз? Сховується крадіжки. Ви все добре знаєте. Затримали би вора, скоїв він там 20-30 епізодів квартирних крадіжок. Але на той час, коли ми його затримали, чи один епізод скоїв? На той час, коли ми його затримали, він все або прогуляв, або пропив, або проїв. І відшкодувати збитки тим чи іншим громадянам ми не можемо. А механізму відшкодування збитків в державі не передбачений. І наш бюджет не витримає механізму відшкодування збитків. Я думаю, що громадяни з часом усвідомлять це і будуть йти по шляху страхових компаній, будуть страхувати своє майно для того, щоб отримати ті збитки. В Польщі це питання, скажімо так, знаходиться на більш високому рівні, і там практично все майно громадян застраховане. Їм абсолютно не цікаво, знайдуть злодія, повернуть їм цей автомобіль чи повернуть викрадені речі. Вони на протязі певного проміжку часу йдуть до страхової компанії і отримують свої збитки.